Україні планують, ймовірне, запровадження жовтих зон. Що потрібно, аби цього не допустити? Відремонтували котли, встановили насоси та частотні перетворювачі. Готовність міста до опалювального сезону перевірив міський голова Вадим Бойченко. Подробиці дивіться у вечірньому випуску. У Маріуполі на вулиці Леваневського встановили нове освітлення. У чому його особливість – дивіться у випуску новин. Вітаю, в ефірі Маріупольська служба новин. Я Юлія Чепелєва і мої колеги готові розповісти про найбільш важливі і цікаві події дня. В Україні з кожним днем зростає кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Як уникнути посилення карантинних заходів – це питання сьогодні обговорювали на засіданні уряду. Подробиці розповість Дарина Годлевська. Наразі епідситуація в Україні прогнозовано погіршується, проте не є критичною. У зв'язку з цим можна очікувати ймовірне запровадження жовтих зон. Про це сьогодні говорили на засіданні уряду. Міністерство охорони здоров'я України працює над змінами карантинних норм, аби дотримуватися балансу між захистом населення від коронавірусу та його добробутом. Більшість обмежень, які передбачені в жовтому та червоному рівнях, епідеміологічної небезпеки не застосовуватимуться у разі, якщо від COVID-19 будуть вакциновані колективи або відвідувачі тих чи інших закладів або різних сфер економіки. При цьому для жовтого рівня буде достатньо однієї дози вакцини, а вже для червоного рівня потрібен повний курс щеплення. Роботу закладів освіти у жовтому рівні епідемічної небезпеки не буде обмежуватись за умови наявності у 80% педагогічних працівників документів, що засвідчують вакцинацію від COVID-19 хоча б однією дозою. І лише коли ця постанова набере чинності, а це як мінімум 7 днів з моменту її розгляду на засіданні уряду, пропонуємо скликати засідання Національної комісії техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, де розглянути питання встановлення жовтого рівня на території всієї країни. До того часу всі, зокрема заклади освіти, продовжують працювати за правилами зеленого рівня. Тобто, незважаючи на кількість вакцинованих працівників педагогічного складу. Наразі в Україні понад 5 мільйонів українців вже зробили щеплення першою дозою та понад 4 мільйона пройшли повний курс вакцинації. В Україну ми вже доставили понад 20 мільйонів доз вакцин різних виробників. Сьогодні вакцина доступна в найближчому пункті щеплення, центрі масової вакцинації, мобільній бригаді. Тому закликаю всіх не відкладати щеплення на потім, записуватись на вакцинацію при найпершій вигідній нагоді. І ще раз наголошую, вакцинація – це дієвий спосіб запобігти тяжкому перебігу та смерті від COVID-19. Дарина Годлевська, Маріупольська служба новин. Прибрати з вулиць Маріуполя незаконно розміщені кіоски. Деякі з них розповсюджують алкогольні напої. Такого у місті не повинно бути, вважає мер Вадим Бойченко. Наразі половину з них вже демонтували. А коли ж наступну? Далі у сюжеті. Вони засмічують пішохідну зону та псують архітектуру міста. Це незаконно встановлені МАФи. Деякі із них вже прибрали з вулиць Маріуполя. Утім, таких закладів залишається ще декілька сотень. 30. Вони портять просто стиль. Мені б от побільше уютних кафешок каких-то, яких у нас, як правило, не вистачає. Частина кіосків продає алкоголь та тютюнові вироби без ліцензії. Та й документів на розміщення споруди немає. Такі заклади частіше почала відвідувати молодь. Адже там не запитують документи. Та й напої з градусом продають після 10-ї. На лівому берегу у нас багато таких кіосків, які, може бути, і потрібно знести. Тому що наливайки взагалі как бы, на центральних вулицях, я вважаю, що не потрібні. Совсем негативно. Как бы, алкоголь – ні. Якщо щось полезне для людей. Я не п'юча, звісно, моє відношення отрицательне, але є ж у нас п'ючий контингент. Щось їм треба виділити, але щоб це не мешало ніяк іншим громадянам, я вважаю. Звісно, мінімалізувати. Муніципалітет такі МАФи прибирає з вулиць міста. Особливу увагу приділяють головним проспектам. З 2016 року ліквідовано більше 400 споруд.
Проблема возникла в связи с тем, что данные МАФы размещаются в зонах красных линий, да, в тех местах, где, в принципе, по ДБН невозможно размещать такие объекты. Проблема также возникает в том, что эти объекты размещены без соответствующих документов и, естественно, без соответствующей оплаты, то ли это аренда, то ли это, если они торгуют, допустим, под акцизом товара, налоги. Да? И, естественно, люди, которые работают в этих объектах, они официально не трудоустроены. Если предприятия не реагируют на заздалегідь зроблене повідомлення от влади, то такие споруди демонтуют. То собственники предупреждают, что о данном демонтаже, это первое. Ну и во-вторых, наверное, собственник прекрасно знает сам о том, что у него этот объект на протяжении уже десятилетий стоит незаконно. Ну, поэтому, когда-то, если видят собственники, что мы ведем активную борьбу, есть, когда мы подходим к определенным улицам, и собственники сами добровольно демонтируют, понимая, что будет вывезен МАФ на полигон, и они в полигон его уже вернуть не смогут. Ну, а есть, которые надеются на чудо. Міський голова Вадим Бойченко поставив завдання прибрати такі заклади. Також мер наголосив, що наливайкам у Маріуполі не місце. Я вважаю, що такий бізнес, він взагалі недопустимий. От просто слово зовсім. І тому ми зробили все, щоб там на цьому конкретному прикладі було написано слово «аренда». Тобто цей магазин виставлений на аренду. Это хорошо. Вот мы дальше точно так будем очень жестко работать с каждой наливайкой. Мы просим, у нас есть законопроекты, которые мы подготовили как местная власть, для того, чтобы Рада проголосовала. Я лично встречался с Разумковым, передал эти ему документы в руки. Карина Анциферова, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин. У центральному районі міста з'явилися нові розумні та економічні ліхтарі. 29 світильники встановили вздовж вулиці Ливаневського. Зробили це за сприянням проєкту USAID «Демократичне врядування в Східній Україні». Скільки коштів виділили американські партнери та коли все місто буде з новими придорожніми ліхтарями? Інна Лабаш далі. Нові ліхтарі вмикатимуться миттєво, так само і гаситимуться. Окрім цього, LED-лампи значно економічніші за попередні. До цього у нас стояли світильники з лампами над 150 Вт. На сьогоднішній день це світильники мощністю 57 Вт. Це, відповідно, інше качество світу. Вони нейтрально-білого цвіту, у них 4000 температура. Включатися при маленькому напряженні, відповідно, не міняє свою світооддачу. Більше, ніж в 3 рази економія по мощності. Світильники та матеріали для встановлення надала компанія USAID. Раніше жителі міста завдяки онлайн-голосуванню обрали 5 ініціатив, які, на думку мешканців, найнеобхідніші місту. Одна з таких – нове освітлення на вулиці Ливаневського. Був створений опрос, де з 9 проєктів вони на вибір могли за 5 проголосувати. Цілею цього проєкту є улучшення якості життя громадян. На даний момент вже реалізовано почти в полной мере 4 проекта. И у нас остается еще один проект, который сейчас ждем поставки оборудования. Это безопасные пешеходные переходы. Наразі у Маріуполі продовжується великий інвестиційний проєкт з оснащення міста новим освітленням. Сучасні ліхтарі вже з'явилися на деяких великих вулицях та проспектах. У муніципалітеті кажуть, освітити всі дороги сучасними ліхтарями планується упродовж 3 років за кредитні кошти. За грантовые деньги USAID предоставлены, мы оснастили один небольшой участок города. В итоге сейчас есть инвестиционный проект, где мы хотим оснастить весь город LED-лампами. И это будет с помощью, да, сделано кредитных средств от Европейского инвестиционного банка. Інна Лабаш, Микола Козін, Маріупольська служба новин. Усунули результати гідравлічних випробувань, встановили нові насоси та відремонтували котли. Чи готові котельні до опалювального сезону та якою буде вартість тепла для маріупольців? Карина Анциферова вже готова розповісти. Котельня GMR3, що на італійській 143. Вона обслуговує 59 об'єктів. Це 3 лікарні, 2 дитсадки та 2 школи. В 2016 году мы пришли, и одна котельная. У меня вот такие вот глаза, ужас был от того, а если что-то случится. Она, не дай бог, останавливается, порыв. Это, ну, страшно было. Здесь проблема была не только в том, что отсутствовали резервы
по котельному оборудованию, здесь и отсутствовали резервы по непосредственно возможности подачи непосредственно на объекты, которые принимают тепло, это насосы. Да. Таким образом, инвестировав в данное мероприятие, мы решили эту проблему, то есть подошли, по сути дела, комплексно. За программою економічного та соціального розвитку для котелень придбали прилади обліку, перетворювачі частоти та виконали ремонт мережевих насосів. Срок окупності проєктів – близько 2 років. За этот период, который мы отработали, мы восстановили 2 котла и капитально отремонтировали 3-й котел. На данный момент котельная имеет 100% резерв. Мы спокойно входим в отопительный сезон. Жители будут обеспечены качественным теплом, качественной горячей водой в любое время отопительного сезона и в любое время суток. Підготовка до цього опалювального сезону розпочалася одразу після закінчення попереднього. Для того, щоб уникнути непередбачуваних ситуацій, спеціалісти проводять гідравлічні випробування. Мы включаем на максимальную мощность все существующие наши насосы. Для чего? Создаем в трубах избыточное давление для того, чтобы они порвались там, где существует узкое место. Соответственно, 120 порывов – это 36 километров сети. Мы заменили 80% этих сетей, 20%. К началу отопительного сезона будет 100%. Берем на себя обязательство к 1 октября заменить все 100% выявленных нами порывов. А це котельня «Схід», що розташована на вулиці Таганроська, 78. Котельня надає послуги більше 120 об'єктам. Зокрема, 105 житлових будинків, лікарня, 3 школи та 4 дитсадки. Торік реконструювали котельню до шкільного закладу номер 52. За довгі роки була автоматизована повністю котельня, включен ручний труд, включен людський фактор. І дана котельня снабжає дитячий сад. Дети будут себя чувствовать комфортно, со стабильной температурой и с постоянной подачей и тепла, и качественной горячей воды. У грудні 2020 року тут відбувся капітальний ремонт мережевого насосу шляхом встановлення частотного перетворювача. Це допоможе заощадити електроенергію, збільшити термін служби обладнання, захистити електродвигун від аварій та знизити рівень шуму. Ожидали ми ефект 2,1 мільйона гривень в год, срок окупаемости 2,3 года. Но, как показали пусконаладочные работы, которые мы провели в марте и половину апреля, срок окупаемости снизится до 0,7 года. То есть следующий отопительный сезон полностью данное оборудование себя окупит. Роботи з заміни зовнішнього освітлення на всіх котельнях вже виконали. Економічний ефект за рахунок зниження споживання електроенергії сягнув 450 тисяч гривень. Тепер перейшли до оновлення всередині. Економія буде вдвічі більшою. Звісно, фокус уваги ми тримаємо жителів. Тобто, має бути якісна услуга. Друге, дуже важливо – повищати надіжність тих котелень, які були построєні в 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. Це крайне архіважно. І, конечно же, с учетом вот тех изменений, которые мы видим с точки зрения тарифов на электроэнергию, на воду, на газ и так далее, не заниматься энергоэффективными подходами, сохранение затрат, а лучше снижение. Питання с тарифами міський голова Вадим Бойченко ще буде обговорювати. Рост тарифа допустимо, мы считаем, но при учетом принятой инвестиционной программы. Но для этого мы должны обежать были эти круги. Мы были в Нафтогазе, мы были в Минрегионе. Наша программа принята. Поэтому мы настаиваем о том, чтобы социальный тариф с учетом нашей инвестиционной программы был принят. Это на уровне не более 27% роста. Мы как город на это влияние не имеем. Потому что не мы устанавливаем стоимость газа, не мы устанавливаем стоимость электроэнергии, которая подорожала в 2 раза с 1 августа, не мы устанавливаем минимальную заработную плату. Карина Анциферова, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. За 20% за эти 5 будущие уже 4. COVID-19 – епідемія, з якою зіткнувся весь світ. Вже у березні 2020 року і нашу країну охопила найстрашніша пандемія. В Україні щоденно фіксували тисячі хворих на коронавірус. Важких пацієнтів клали до лікарень, проте ліжок було обмаль. У палатах не вистачало кисню. І така ситуація була у багатьох регіонах країни. Проблеми з забезпеченням киснем у Маріуполі не мали, адже з початку пандемії медичним закладам міста надала велику підтримку група «Мединвест». Детальніше у матеріалі Анжели Волонець.
На початку пандемії коронавірусу в Україні у лікарнях місць для хворих не вистачало, адже заклади були переповнені. Медична система країни через велику кількість пацієнтів ледве витримувала. Людям потрібна була термінова допомога киснем, якого так бракувало. У березні 2020 році, коли Маріуполь тільки готувався до першої хвилі коронавірусної інфекції, підприємства групи «Медінвест» першими відгукнулися і почали надавати допомогу лікарням. Завдяки металургам кисневу інфраструктуру в медичних закладах, які приймають ковідних хворих, побудували практично з нуля. Спочатку були встановлені кислородні рампи і проведена розводка кислорода по всім нашим опорним лікарням. Весною 2020 року було більше 300 точек централізованої подачі кислорода, організовано в лікарських учреждениях міста Маріуполя. На той момент це були міська лікарня номер 9, номер 4 і лікарня скорої медичної допомоги. В подальшому, по мірі того, як ситуація з коронавірусною с распространением коронавирусной инфекции ухудшалось, помощь от предприятий группы «Мединвест» увеличивалась, и были установлены кислородные станции, то есть криоемкости 5-тонные в трех основных опорных больницах города Мариуполя. Весь цей час фахівці металургійних комбінатів обслуговували кисневі пости та працювали цілодобово, аби забезпечити безперебійну поставку кисню до хворих. Допомогу, яку надала компанія «Медінвест», неможливо переоцінити. Адже понад 6 тисяч пацієнтів, які перебували в стаціонарах лікарень, пройшли через кисневу терапію та врятували своє життя. Це не перша ситуація, в которой «Медінвест» оказывается настоящим другом, настоящим помощником. И в нашем случае с ковидом, конечно же, без «Мединвеста» мы бы не обошлись. Благодаря адекватному лечению, в которое обязательно входил кислород, мы спасли более сотен людей. Без кислорода бы жертв было бы в десятки раз больше. Всего с начала пандемии за полтора года помощь предприятий группы «Мединвест» оказана больницам города Мариуполя на сумму более 70 миллионов гривен. Это как, собственно, инфраструктура кислородная, так и физически поставка самого кислорода безвозмездно, так и доставка кислорода, то есть весь транспорт, это транспорт предприятий группы «Мединвест», так и персонал, который работает на кислородных станциях и кислородных рампах в больницах города Мариуполя, все это сотрудники предприятий группы «Мединвест». Помощь, которую оказала группа компании «Мединвест», ее невозможно переоценить. Более 6 тысяч мариупольцев прошли через кислородотерапию, то есть это те пациенты, которые находились в стационарах городских больниц и пользовались кислородной поддержкой. Следует отметить, что при наличии кислорода смертность в 3 раза ниже, чем без кислородной поддержки. Более 4 тысяч жителей Мариуполя обязаны своей жизнью именно предприятиям группы «Мединвест», которые своевременно и в полном объеме обеспечили лечебные учреждения города и кислородной инфраструктурой, и кислородом. Група «Медінвест» завжди підтримувала Маріуполь і сприяла його розвитку. Особливо компанія не залишалась осторонь в період боротьби з коронавірусом. Фонд Ріната Ахметова спільно з групою «Медінвест» продовжують безоплатно постачати кисень в лікарні Маріуполя. Це системна і безоплатна допомога. Так, у серпні медустанови отримали понад 40 тонн рідкого і 5 тисяч кубометрів газоподібного кисню. Анжела Волонець, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин. Технічна спеціальність важлива та потрібна. Щороку компанія «Медінвест» фінансово підтримує студентів, які йдуть навчатися на технічний фах. Днями Центр кар'єри «Медінвест» разом із партнерами запровадили програму навчання для слюсарів-ремонтників. Як вона проходитиме та які переваги роботи на підприємствах компанії, дізнавалася Інна Алабаш. 22-річний Дмитро Касевич слюсарем-ремонтником працює 4 роки. Старт кар'єри розпочав на підприємстві групи «Медінвест». Навчався хлопець одразу на двох спеціальностях – слюсар та газорізальник. Нині успішно їх поєднує у «Медінвест Промсервісі». Займаємося на площадці переборкою роликів, тобто це посадка, зйом підшипників, ревізія, дефектовка, заміри, шліфовка, бочки ролика під проєктний замір. Ми ревізуємо, ми відправляємо, ми приймаємо, підганяємо.
делаем все качественно и устанавливаем на оборудование. Як і перед багатьма молодими людьми, перед Дмитром стояло непросте завдання – обрати професію. Та коли визначився, годі було й шкодувати. За кілька років успішної роботи в стабільній компанії Дмитро продовжує професійно зростати. За його плечима вже 3 конкурси профмайстерності і усі з призовими місцями. Завдяки отриманому досвіду він часто підміняє майстрів та керує робочим процесом, що позитивно впливає на заробіток. Повезло попасть на данную профессию. Отправной точкой для меня стало участие в конкурсе WorldSkills Ukraine. Я там получил очень много опыта. Если ты являешься высококвалифицированным сотрудником, у меня на данный момент получилось вместе с авансом 20 тысяч, грубо говоря. То есть это чисто минарку. Я думаю, это в принципе достаточно. Днями Центр кар'єри «Метінвест» сумісно з Центром зайнятості розпочали набор учнів у групу до нової освітньої програми зі спеціальності «Слюсар-ремонтник». Навчатимуть майбутніх фахівців 4 місяці у 2 етапи. Теорію студенти отримуватимуть у міському ліцеї автотранспорту, а практичні навички відпрацьовуватимуть на промполігоні «Метінвест-промсервісу». Будет гарантировано трудоустройство на нашем предприятии. В цехах, которые работают на двух наших основных ремонтных площадках. Это Мариупольский медкомбинат имени Ильича и металлургический комбинат «Азовсталь». Решаем сразу две задачи. Первая задача – это социальная. Мы помогаем нашей службе занятости трудоустраивать безработных. Для нас же это дополнительная возможность привлечения и получения квалифицированных работников через службу занятости. Проходит занятие по курсу обучения вновь принятого персонала. Разница между входным его статусом, сколько он 16 баллов набрал, и выходным, допустим, 70, это и есть эффективность этой программы. Это промполигон. На нем мы выявляем практические навыки человека и даем практические, будем говорить, развитие практических навыков. Обираючи роботу на підприємствах групи «Метінвест», працівники гарантовано отримують конкурентну зарплатню, соцпакет та можливість вчитися і брати участь в олімпіадах. Окрім того, студентів, що навчаються на технічних спеціальностях, компанія також підтримує фінансово у вигляді доплат до державних стипендій. Есть пул из 4 профессий. Это слесарь-ремонтник, электрогазосварщик, огнеупорщик, электромонтер, которые составляют 75% всего нашего квалифицированного персонала. И слесарь-ремонтники – это одна из самых многочисленных профессий. Ее более 40% на нашем предприятии представлено. У новому навчальному році група «Метінвест» запустила стипендіальну програму для студентів училищ, коледжів і ліцеїв. Починаючи з вересня щомісяця, студенти, які обрали для себе технічні спеціальності, затребувані зараз на підприємствах компанії, будуть отримувати додаткові виплати до державних стипендій. Інна Алабаш, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин. На комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» капітально відремонтували 3-й компресор. Оновлені агрегати вже запустили у роботу. На черзі ремонти ще 2 установок. Усі вони забезпечують конверторний цех стислим повітрям. Які роботи проводили та що планують зробити ще, фахівців розпитував Віталій Драчук. Це компресорна станція теплосилового цеху. Вона виробляє та подає стисле повітря до конвертерного цеху. З 3 компресорних установок працюють 2, інша в резерві. Наразі фахівці капітально відремонтували та запустили у роботу компресор номер 3. Кажуть, ремонт тривав місяць. Произвели заміну фільтрів, замінили масло. Заменили масляные уплотнения полностью на 3-м компрессоре. Также меняли оборудование КИП, проводили наладку. В данный момент компрессор уже находится в работе. Зараз металурги зупинили вже 2-й компресор. Його також планують капітально відремонтувати. Замінять зношені вузли та деталі. Це дозволить у подальшому працювати за робочим графіком в безаварійному режимі і без вимушених зупинок. Это дало эффект на производительности производительных компрессорных установок и своевременное выполнение ТО и капитальных ремонтов сказывается на долговечности работы компрессоров.
Оновити також мають і останній, перший компресор. Він зараз працює, проте його скоро теж зупинять на капремонт. Мінятимуть, зокрема, масло, фільтри, повітря, охолоджувачі та датчики електрообладнання. Завершити роботи по всіх трьох агрегатах у теплосиловому цеху комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест» планують до кінця листопада. Будуть виконані роботи по ремонту адсорбційних осушителей, заміна фільтрів, заміна датчиків КІП, роботи по ремонту першого, другого електрокомпресора. Ремонт воздухоохладителей, замена воздушных, замена масляных уплотнений и также замена масла по обоим компрессорам. Група «Метінвест» направила на ремонт трьох компресорів 7,5 мільйонів гривень. Віталій Драчук, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин. На цьому інформаційний блок завершується. Якщо у вас є цікаві новини, телефонуйте нам за номером 53-46-76. Більше новин читайте на сайті Маріуполь Сіті. Бережіть один одного. Побачимось.